Доброго дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Вас дуже довго не було у інформаційному просторі, і від ваших глядачів до вас зібралася величезна кількість запитань. Ну так, да, враховуючи те, що дядьки вже не був, да, за границю тікав, і в комі був, і де ще був? Всюди. А можна, будь ласка, зараз про те, як ви тікали за кордон, розкажіть нам. Так а що розказувати, якщо я нікуди не виїжджав і не собирався виїжджати? Зачем я це все розказувати? Ну, не було цього в апріорі. Що розказувати, що не було? Того, чого не було. Ну, в мене є право легального виїзду за кордон. Ну, смисл мені кудись тікати, що зробити. Ну, зачем? Це придуманий фейк, який знову на цьому хтось хотів попіаритися, а потім взяв і його удалив по телеграм-каналам. А також те, що вас довго не було в ефірі, сказали, що це пов'язано з... А, в запої я ще був, де? В запої, ну, в реанімації, тепер вже за кордон тікав. Ну, коротше, а в нас просто був заблокований ютуб-канал, як ви знаєте, і того ми не виходили на зв'язок. Ну, це ніяк не пов'язано з цим СМТ «Інгулець», бо кажуть, що, можливо, якось з цим пов'язано, що ви десь тікли через цю ситуацію. Господи, ну я не знаю, що відповідати на те, що ну, чого не було. Ну що мені на кожну брехню, от дивіться, на кожну, вони вже так забрехалися, що вони вже не знають, що говорити, що шукати. Мене вже за те, що я не стріляв у ткача, вже два рішення суда є. Буде ще Верховний, я впевнений, що він буде, тому що ну, я реально цього не робив. Ну, і ніколи не привлікався навіть. Ну, от, за те ізнасилування, ждемо знову розслідування. Я знову докажу, судами докажу, що я там не винуватий, цього не було. Це просто, ну, знаєте, ну, 26 років назад розказували, що я щось там робив. Це от твоя дочь проститутка, в мене дочері нема, попробуй доказати. Ну докажемо судами і все. Як по-другому? Ну, я не знаю, як з брехнею боротися по-другому, але ну... Правда, воно дорогого коштує, тому морально воно трошки, чесно, достає оцей брехнюю. Ти, ну, ви представляєте, це брешуть. А ти тільки що й робиш, щоб, тому що ну, я не можу мовчати. Якщо цього не було, чого я буду мовчати? Ну, в общем, приїхав. Давайте лучше про людей поговоримо, що там хто запитує. Так, ну, спершу тоді про футбол. Скажіть, будь ласка, чому саме футбол, а не якийсь інший вид спорту? Ну що, я займався і боксом, і боротьбою, і футболом, але, ну, тобто, я спортом займався цілу неділю. От я вчився і цілу неділю я ходив на секції. Ну, щось мені, ну, спочатку якось так, як вроді время провести, бо в городі, ну, скучно, уроки швидко повчив, а далі, ну, чим займатися там. Ну, більш сподобався мені потім футбол, ну, от. Чогось не знаю, ну сподобався в те і сподобався. І так якось заграв, і тим більше мені це дуже подобалося. І заграв, жаль, звісно, що далі не пішов. Але ну, на все, що не робиться, все робиться на краще. І я рахую, що ті можливості, які я не зміг себе розвити як футболіст, я розвину як президент футбольного клубу, фінансуючи футбол. Але це таки футбол. А чи є у вас якісь особисті Дякую. Досягнення в якомусь виді спорту? Ні, немає. Наступне питання. Прокоментуйте, будь ласка, останню гру футбольного клубу «Інгулець». Незадоволений повністю грою. Зовсім, от слово зовсім, незадоволений грою, але заспокоює одне результат, що є результат. 2-0 виграли, але якщо ми будемо... всі ігри, так як ми грали прошло, то ми скотимося до Інгульця, до того, що був при Лавриненко. Я не хочу грати у той футбол. І те, що я бачу зараз по хлопцям, от, ну, я не хочу такого футболу. І грати ми точно такий футбол не граємо. Не будемо грати. Наказувати поки не буду, бо є результат. Але якщо ще одна така ігра, будуть наказувати. А ви на всі матчі їздите свого футбольного клубу? Ну, не на всі, але дивлюся регулярно всі. А от скажіть, коли ви на полі і ви так буває агресивно кричите на футболістів, чи потім якось вони від цього страждають? А оце ж якраз і перевіряємо, хто страждає, а хто губи прикусить і біжить, щось доказує. Оце виявляється, щоб ви розуміли характер у людини. Він дух або є, або його нема. Розумієте?
Якщо у Порошенка його нема, то він утік би. Або Мінськ 5, 20, 30 було. Якщо у Зеленського є стальні яйця, то він з характером мужик взяв і остався. І пішов, повів за собою всіх, і почали ковпаші цих кацапів, тільки майка вздувалася, і юбка заверталася. От це так воно в житті, щоб розуміли. Він дух або є, або його нема. От на одного крикнеш, він соплі розвісив, і вже все, ніяк, його можна зразу міняти. А другий на одного крикнеш, він губи прикусив і побіг доказати. От таких я хочу ігроків, от таких я хочу бачити єдинець. Ми можемо програти. Не завжди ми виграємо. Я готов до любих результатів. Але за такі гроші ти должен виходити, доказувати і землю гризти. Комбайнери получають в два рази менше. А чи часто ви взагалі? І вони ж заробляють їм гроші. Це не Поворознюк платиться. Колектив агрофірми П'ятихатський заробляє гроші, щоб люди дивилися футбол. Розумієте? А скажіть, чи часто ви взагалі переглядаєте таблицю, на якому місці знаходиться ваш футбольний клуб? Зачем я часто переглядаю, якщо я її в умі знаю? Кого скільки? Ну, на якому зараз місці? На першому місці. 34 очка. І чи впевнені ви, що Інгулес перейде в прем'єр-лігу? Давайте так. Коли ми виграли в Київське Динамо минулий рік, всі казали, це 100% ми станемося в УПЛ. Але тим паче сталося те, що сталося. Да? Я іще раз хочу сказати, що не треба бути самовпевненим. А треба виходити на кожну гру, як на останню. І доказувати, що ми є Інгулець. Інгулець – це там, де не платять багато грошей, але є стабільність, яку я підтверджую грошима. Тобто виходиш і доказуєш, що ти хочеш грати в Інгульцю. А там дощі будуть бойцугани, просто бойцугани. І все. Ми можемо програти, ще раз говорю. Але отак пасивність от ета. Хочу граю, хочу не граю, хочу не біжу, цього не буде він це. І якщо така гра, що вам не подобається якась там пасивність, то кого ви звинувачуєте? Тренера чи безпосередньо футболіста самого? Вся команда і тренер – це колектив. Тому винуваті всі. І стосовно оплати, чи гідно ви платите взагалі футболістам, на вашу думку? Ну, по бюджету, якщо ви хочете то у першій лізі ми на другому місці після Карпат. Далі робіть висновки, хорошо це чи погано. Угу. І скажіть, будь ласка, чи можна попасти хоча б на перегляд до вас у футбольний клуб, бо багато футболістів чи там колишніх футболістів пишуть, що хотіли б потрапити в Інгулець. Абсолютно всім можна попасти на перегляд. Ми цей год заключили навіть з одним хлопчиною, який на велосипеді приїхав із Ніколаєва чи з Одеси, десь від вас. Приїхав і я хочу, я докажу. Він мені там смс скільки написав. Я хочу, я можу. І що ви думаєте? Він, ну, скажімо так, він нічим не вступає тим, хто в нас є. І ми перше, йому зараз там 24 чи скільки, чи 26, я не знаю, 23. Ну, за 20 вже років, вроді би, ну, такий, повинен бути вже футболіст будь-який, ну, погравший буде. А він тільки перший професійний контракт заключив з Інгульцем цей рік. Тобто, ну, щоб ви розуміли, да? Тобто, в нас дорога відкрита всім. От коли, якщо дасть Бог, що ми вийдемо в УПЛ, я точно не буду уселятися тими, хто там з клуба в клуб переходить в УПЛ. Точно не буду. Я хочу, от... При всіх відносинах у мене з Козловським і з Григорієм, з Руха, він заслуговує на повагу і перед ним треба зняти шляпу. За те, що він пішов на ризик, він набрав молодих, і зараз молодими він і Ю-19 виграє, і в УПЛ. Подивіться, де він, що він зараз витворює. Це вообще красавчик. От поэтому, ну, тут треба просто віддати должне. Тому оце перспектива, розумієте, коли у чоловіка глаза просто горять на футбол, це зовсім інше. І коли він виходить, хочу граю, хочу не граю. А скільки там преміальні? Ну такого не буде, розумієте? Я краще наберу молодих, і ми зайдемо в УПЛ і будемо трещити там всіх підряд. Ну от просто, ну, хочу таку команду. Ну, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Ну, я так хочу. Ну, я точно не буду перебирати отих всіх гонців, які з клуба в клуб, там, а хто більше дасть, там, аукціон устраїть. Ні. Я буду брати ігроків з второї, з першої ліги, але тих, хто хоче грати. Ну, а хто з нас був правий, не правий, то час покаже. У нас всіх розставили на свої місця.
І також вболівальники дуже ображаються стосовно того, що не пускають дивитися футбол. Скажіть, будь ласка, чи на стадіоні в Петрові можна ходити дивитися футбол? Ні, ну закон один для всіх, ходити не можна, хоча я, звісно, чесно кажучи, футбол із зрителями і без зрителів – це різний футбол. Тому я за те, щоб ходили, але це ж не від мене залежить, розумієте? Я мов би там пускати на стадіон, а не дай Бог прилетить, не дай Бог, що далі, хто буде винуватий? Це мені тюрба, розумієте? От інші там в Черкасах, там, а не дай Бог, оце представте, це дали команду, типу, ну ми там соберемо на ЗСУ, та діло ж не в тому, що соберемо на ЗСУ, я краще дам на ЗСУ. Але, ну, не дай Бог, що, хто буде винувати? Людину крайню найдуть. А не варіант якесь сховище поблизу зробити? Сховище є, на основному стадіоні все є, але то ж теж не варіант, розумієте, людей всіх же в сховище. Це для футбольного клубу робиш, для команди сховище. Ну, ви представте, 5 тисяч стадіон. Ну, куди сховище на 5 тисяч? Тому я за те, щоб пускати, але це повинно бути рішення на уровні України, Міністерства молоді і спорту. Тобто, якщо вони дають команду, якщо будуть голосувати клуби, пускати зрителі чи не пускати, ми будемо голосувати за те, щоб пускати. Ну, скажімо. А стосовно такого стадіону, коли він планує добудуватися? Ну, тут трошки є питання. Питання в чому? Що я ж цей стадіон строю за свої кошти. Ні рубля там бюджетних грошей, ні що. Я строю все за свої. Ви знаєте, як зараз з продажі сільхозпродукції. Ми ще сільхозпродукцію за 21 рік є трохи не продали. Ну, представте, все у складах. Ну, якщо воно не продається, то треба продати і людям заплатити. Безкоштовно ніхто не робить. Тому все залежить від того, як ми будемо продавати, як цю сільхозпродукцію продавати, а по тим цінам, яким зараз, ну це треба просто взяти, продати і підприємство закрити. Тому що ну, все навіть не в ноль. Пшениця, ячмінь, кукуруза навіть не в ноль. Єдине, що трошечки де рентабельно, це соняшник і рапс, ось за що цього ми живемо. Ну і все. І тоді останнє питання. Скажіть, будь ласка, наскільки пішов футбол на задній план у зв'язку з війною, чи чекати Реалу Петровому? Я ж говорю, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Це була моя мрія, і вона остається. Я все одно, поки я буду жити, футбол буде у Петрово, і поки футбол буде в Петрово, ми будемо мріяти просто про одне, щоб Петрово приїхав в Реал Мадрид. Я все буду робити для того, щоб інгулець вийшов в Єврокубки і рано чи пізно ми все-таки зіграли на європейському рівні. Дякуємо.